Pentagon випускає сьогодні кадри з рейда Абубакра Багдаді. Американські воєнні опублікували перші кадри рейда в Сєвєрній Сирії, в котором був убит лідер групіровки Ісламське государство ІГІЛ. Зернисте відео показало, що солдати стріляли по бойовикам на землі, коли вони літіли к комплексу, де притався Абубакр аль-Багдаді, прежде чем вони двинулись вперед. Абубакр збіжав в тунель і покончив з собою, взорвав жилет смертника. После рейда комплекса был уничтожен боеприпасами с военных американских самолетов.